шановні викладачі та співробітники Одеського національного морського університету! Продзвеніла веселкова карусель теплого літа, а початок вересня знову зібрав нас у рідному колі. У когось попереду багато звершень, а хтось уже вийшов на фінішну пряму. Це наша держава, наш край, наше місто і наш Одеський національний морський університет зустрічають початок нового навчального року. День знань, справжнє свято мудрості, доброти і людяності. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги. До нових звершень, дороги до знань. Про знання можна казати багато, але хочеться скористатися висловлюванням мудрих людей, які варто взяти до уваги на все життя. Знання – це скарб, а вміння вчитись – ключ до нього. Знання – тільки тоді знання, коли воно набуто зусиллями, а не пам'яттю. Доводити людині необхідність знань – це все одно, що переконувати її у корисності зору. Сам час наполегливо вимагає. Не хочеш відстати від життя – вчись. Вітаємо всіх студентів, викладачів та співробітників з початком нового навчального року! Усім студентам бажаємо наснаги, наполегливості та натхнення для досягнення поставлених життєвих цілей. Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для милих першокурсників. Не менш важливим він буде для тих, кому саме в цей час доводиться обирати професійну стезю. Яким буде їх вибір, залежить тільки від них. Шановні абітурієнти, бажаємо вам знайти вірну дорогу і зробити правильний вибір. Наше місто – місто моря і моряків. Місто з великими морськими традиціями, де морська професія передається від батька до сина. І в одній родині кілька поколінь можуть бути пов'язані з морською стихією. Рішенням вченої ради Одеського національного морського університету 2020-2021 навчальний рік оголошується ювілейним. Нам 90! Одеський національний морський університет гарантує високий рівень фахової підготовки по широкому спектру спеціальностей, що пов'язані з морем, і це забезпечує можливість випускникам водного достойно інтегруватись в міжнародне співтовариство. Ми впевнені, ви зробите правильний вибір, а ми з радістю приймемо вас у нашу сім'ю, у сім'ю водників. Саме молодь з новим світоглядом, творчим мисленням, активною громадянською позицією здатна розвивати економічний та інтелектуальний потенціал держави, зберегти надбання поколінь та забезпечити гідне майбутнє України. Нехай 2020-2021 навчальний рік стане роком нових професійних досягнень, наукових відкриттів та особистих звершень. А життя виставляє лише гарні оцінки. Зі святом! Сьогодні, у цей радісний святковий день, ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто ціною свого життя захищав і захищає нині свободу і соборність нашої країни. Низький уклін і світла пам'ять захисникам нашої держави усіх часів і поколінь. Сьогодні вересневий ранок повниться мелодійними звуками шкільного дзвоника. А ми, водники, затамованим подихом слухаємось бентежний і загадковий сигнал ринди, що є традиційним і незмінним атрибутом тих, кого чарує і кличе море. Дорогі друзі, новий навчальний 2020-2021 рік розпочато! Успіхів всім і хай щастить! Ми чекаємо на вас!